Шикусь! Стремляй, струнко! Нет, я ж сказал, шикусь, стремляй, струнко, вставайте сюда. Діти, будь ласка, станьте всі в одну лінію. Ні, сюди. Вставай сюди. Там, діти, будь ласка, розрахуйтесь на перший, другий, ну! О, Дзюні щось говорить. Для вас я, Володимир Орестович. Або пан Владзю. Так, я ваш вчитель, і ви повинні мене слухатись. Так, пацани, кидайте якісь сімки, є розмова. Що таке? Потрібна ваша допомога. Значить так, скажи своєму малому, хай називає вчителя Володимир Орестович, а не чуєш ти. Ну, а що мені з того? Я дам тобі мопед. Поїдеш в малі вуйки на дискотеку. Так, а ти скажеш своїй малі, що якщо раз приклеїть мої кеди до підлоги, я її... У мене мопед є. Добре. Скажу, де дівки з малих вуйок купаються. Рукам. Наші діти голодними до школи йшли, га? Такого навіть за Австро-Угорщини не було. Хто? Хочете їсти? Ідіть до Штефка. Він тепер ваш годувальник. Сама до нього йди. Такими мене податками обклав, що скоро ваші коні босі будуть бігати. О! Такого навіть за німців не було. А ви думаєте, магазин кому поперек горла став? Сьогодні магазин, завтра кузня. Що кузня? А далі що? Церква. Божечки! Господи! Таке тільки за комуністів було. От, якщо й далі будемо мовчати, то він податок на повітря введе. Значить так, беремо бутерброди, чай, сопілки і збираємось на центральній площі. Давай! Так. Так. Ти ще довго, а то я на роботу опоздаю, а ти в школу. 5 хвилин. На 5 хвилин в Карпатах это столько же, сколько 5 минут в Москве или еще больше? Так, слухай, дивись. Что скажешь? Я, конечно, не Пьер Карден, но эти вещи прям как Дзюню и Ника. А что в них не так? Ну, эти цвета комбинируют только дальтоники или фанаты ЦСКА. Я про Дзюню и Нику. Ну, сама подумай, где он и где она. О, сейчас, секунду, подожди. Смотри! Вот. Спортивные штаны. Туфли. По отдельности они нормальные, классные, да? Только вместе их носить нельзя. Мне кажется, кто с Нику, дуже переоцінює. Ну, не больше, чем кто-то Дзюню. Ой, пожалуй, я пойду. Ой, я пойду, пойду, пойду. А то сейчас, мне кажется, меня ждет модный приговор. Вже хочеться, щоб це все закінчилося. Ну, хочеться швидше танців, весілля. Ні, спочатку до нотаріуса. Треба оцінити твою хату і виставити її на продаж. Мені здавалося, що весілля – то спільно нажити добро, а ми починаємо його в перший день позбуватися. Дурненький, навіщо тобі твоя халупа в Італії? Як в Італії? Деколи ми будемо приїжджати в великі вуйки, погостювати, але жити будеш ти у мене в Італії. Що я там буду робити там в тій твоїй Італії? Не хвилюйся, я про все подбала. Вчора я подзвонила сеньорі. І вона мені сказала, що є одне вакантне місце в піцерії.
Я що, пекар? Я столяр. Столяр. Будеш рубати дрова. Пане Дзюню, урок вже закінчився. Може, ми підемо? Так, тихо. Не збивайте мене. Стійте на місці. На перший, другий, розрахуйсь. Перший, другий. Володимир Орестович, розрахунок закінчено. Урок завершено. На домашнє завдання 5 кіл навколо школи, але в легкому темпі. Побігли. Раз-два. Я бачу, ти робиш помітні успіхи. Діти мене надихають. Це на тебе так впливають поїздки на мопеді? Чи, може, моя книжка тобі допомогла? Я самодостатня особистість, щоб оперувати своїми думками, а не копіювати чужі заслуги. Бачу, репетитор тебе і говорити навчила. Ніка тут ні до чого. Я завжди такий був, просто не всі це помічали. Ну, ви з нею такі різні. Досить, Ксені Михайлівні, думати стереотипно. За законами фізики, плюс і мінус, вони притягують один одного. Шановні Іван та Галина, чи готові ви скласти подружні обітниці? Чи готовий ти, Іван, кохати Галину в радості і смутку, в щасті і нещасті, аж допоки завтра не розлучить вас? Так. Ти готовий виконувати всі захцянки Галини 24 години на добу, 7 днів на тиждень? Так. Ти готовий продати хату, покинути село, втратити друзів? Заходьте всередину, зараз почнеться. Якось. Ага. Ну що, може по пиву? Та зачекайте. Ви як хочете, а я оцю сволоту до зими терпіти не буду. Ні. Ану. Прийшов час рішучих дій. Правильно! Правильно! Повернемо селу законну владу! Правильно! Правильно! Повернемо! Слава Микитюку! Слава! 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 Ідемо до Васильовича! До Васильовича! Ідемо! Ішли! Отримуй, отак. Ви наступні. Перепрошую, пані, а шампанське п'ють тільки молодята чи старость там теж? Ну, почекайте. Водя. А скільки в нас є часу? Перед смертю не надихайся, так. Водя! Галинко, мені треба відлучитися. Як відлучитись? Куди? Я швиденько, розумієш? Пташка рветься на волю. Не зрозуміло. Ну, коня треба відв'язати. Якого коня? Ми лімузин замовляли. Іван хоче сказати, що йому треба...
Так би сразу і сказав. Там чоловічий за кутом. Ага. Ну як наш там план? Все ніби чудово. Щоб повірили, що ти мій бойфред, було б непогано нам з тобою десь в центрі зачекинітися. Клас. Але в центрі не дуже добре. Треба за сільрадою. Там можна чекінитись кілька годин. Сьогодні це хвилинне діло. Ні, ну я не знаю, як вас там прийнято, але в нас чекініться годинами. Ну, ти сама розумієш. Повітря, вітаміни. Дзюня, не вигадай. Та ні, то ні. Але щоб ти потім не жаліла. Перша частина марлезонського балету позаду. Настав час другої, вирішальної стадії. Я щось не поняв. Ми будемо чекінитись чи дивитися, як то інші роблять. 18.00, щоб був на місці. Поняв. А чекінитися ми будемо? Та вже немає коли. Так обійдемось. Треба було до дуба кликати. Нової влади у нас є все. Бажання, актив та можливості. Так. Потрібен лідер. Якийсь пенсіонера, революціонер. Навіть не переконуйте. Я вже в процес втягнувся. Правда, не все виходить, але пенсія довга, часу вдосталь. Ах, так? Тоді я повертаюся в малі вуйки, поки Штефко туди не добрався. Стійте! Стій! Я як бісу риба, коли рідне село в небезпеці. Слава Микитюку! Слава! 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 Це за несанкціонований мітинг. Я зараз дільничого покличу. Ти слуга народу, а народ хоче знати, як таке сталося, що слугу під стіл пустили, а воно на голову вилізло. Я хочу тимчасовий, але законний голова сільради. І я не боюся слів безробітній селянки. Народ, тримай! Соромно таке. А тепер? Я відкритий до переговорів, і я почую кожного з представників протестного електорату. Ти бач? Давай! А що здесь за темне пятно?
Я тебе как дизайнер дизайнеру скажу. Так обычно на картах отмечают водоемы. Хочу там зимой устроить чемпионат по зимней рыбалке. Мне кажется, что в этой луже и рыбы, наверное, нет. Не знаю, местные говорят, что там водятся самы размером с подводную лодку. Слушай, а что мы с тобой спорим? Давай пойдем на место и посмотрим, что там и как. Да, давай. Добрый день, дети. Добрый день, молодые мои. Можете не вставать. Ксения Михайловна, у меня есть до вас розмова. А я думала, что физкультурники ходят зі свистком. Свистіти – це погана прикмета. А це для того, щоб не списували. Так, Петрику, а ну дістань руки з-під парти, я все бачу. А ну сидіть спокійно, давайте пишіть. Так, так, сидіть спокійно. Бо ми вже Ксенією Михайлівною досиділись. Все через того Валєру. Спочатку він відбив у мене тебе. Добре. Я почав зустрічатися з Нікою. Ну, ми вже з нею навіть за сільрадою зачекінилися. Так він і її відбив. Так що мені тепер з бабою Рисою ходити чи що? Так він і на неї оком кине. Так, а ну пишіть тихенько. Яка баба? Яка Ніка? Тобі що, м'яч у голову відскочив? А ти знаєш, де твій Валєра мою Ніку повів? На озеро. Біжи, біжи, я проконтролюю. Так, діти, контрольна відміняється. Скільки можна чекати? Ви ж сказали, за хвилину вернеться. Робочий день вже закінчився. Худя, тихо, приведи Івана. Іване! Іване! Йой, Іване! Іван! Іван! Де він? А що? Спокійно, спокійно. Я готовий йти на поступки і першим своїм наказом призначаю мого друга, коваля Степана, моїм першим заступником. Я думав, хоч сьогодні без побоїв обійдеться. А ні, він що, здоров'я в лотерею виграв? Купити нас хочеш. Хоч що ти хочеш, відбери. Ну так! Стій, Степан! Тут треба діяти дипломатично. Штивко, або ти негайно підписуєш заяву про своє добровільне звільнення, або в переговори вступають кулаки Степана. Я підписав би, тільки в мене ручки немає. Я шульга. Га? Я шуль...
А ви чули про Василь? Я хоч ручку собі можу залишити. Люди добрі! Люстрація! Люди добрі! Люстрація! Люстрація! Розв'язка вже близько. Кукушка, нужно проверить, есть ли здесь термальная вода. Ты бы еще водолазов вызвала, а то вдруг тут лохнесское чудовище водится. А то вместо катка бассейн получится. А ты профессионал? Just a moment. Оскар комусь гарантовано. Слава новому старому голові! Слава! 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 Ніка! Ніка, очніть! Ніка! Ніка! Так це значить... Правда? Ксюша! Сейчас я дышусь, я все объясню. Ксюша! Подожди! Москаль сопит. Ксения бежит. Пташки спевают. Зависа. Ксения! Ну что ты в самом деле? Ксюш! Наскрізний струм потока патоки, твоя порядність, така спокуслива не я, ловлю то полу.